Немає електрики, немає занять. Школам Кіровоградщини дозволили призупиняти освітній процес у період аварійних відключень електроенергії. Однак за умови, що учні надолужать пропущені уроки та виконають навчальні плани в повному обсязі. Про це поінформували в обласному департаменті освіти та науки. З 1001 закладу, який функціонує на території області, забезпечені поки що 219, це складає 22%. Якщо взяти лише школи, то із 453 шкіл 156 на сьогодні вже мають генератори, це 34%. Звичайно, працюємо над тим, щоб всі заклади освіти мали можливість в період відсутності електричної енергії мати її за рахунок автономних джерел енергопостачання. Відпрацювати навчальний матеріал школярам можна буде у вихідні або ж під час весняно-літніх канікул. Ще один варіант – навчатися самотужки за відеоуроками, що розміщені на сайті Міністерства освіти. Не виключено також ущільнення освітньої програми. Втім, за вказівкою МОНу вона повинна бути розрахована не менше, ніж на 175 навчальних днів. Рішення про механізм відпрацювань керівники шкіл управі ухвалювати самостійно. Водночас в освітньому департаменті області запевнено, наразі вживають заходів, щоб забезпечити всі заклади освіти генераторами. Це допоможе зробити навчальний процес безперервним.